Офтальмологи зі США дійшли висновку, що одним з перших симптомів захворювання на COVID-19, окрім сухого кашлю, задишки та температури, можуть бути і червоні очі, що сльозяться. І в Китаї провели дослідження, за результатами якого у 12 з 38 хворих на коронавірус були саме офтальмологічні симптоми, частіше у пацієнтів з тяжкою формою хвороби. Тож, як ми можемо зараз убезпечити свої очі під час карантину, поговоримо з Сергієм Риковим, доктором медичних наук, професором, президентом Асоціації дитячих офтальмологів України. Доброго ранку, пане Сергію. Чи чуєте нас? Да, чую. Пане Сергію, ну зрештою, розкажіть нам, будь ласка, справді оцей COVID-19, його симптоми пов'язані, власне, з очима, і офтальмологи, працюючи, називається, як завжди, ось професійно. І от скажіть, які саме можуть бути ознаки, коли варто почати турбуватися, коли ви помітили, що у вас з очима щось не гаразд, і до кого звертатися? Я вже на практиці маю такий момент. Наша колега, вона шкірний лікар, лікувала лябіозу пацієнта, тобто тріснуту губу, і захворювання почалося з кон'юнктивіту. Тобто це був аденофарінго-кон'юнктивальна лихоманка. Що це? Закисали обидва ока і була температура 37,5. Півтора тижні. Практично ми вилікували кон'юнктивіт, але це був основний симптом. Потім вона стала тяжко дихати, все закінчилося добре. Вона вилікувалася. Але ми маємо вже в Україні такий навіть досвід. Вірус попадає через рот, через руки, через ніс, так і через очі. Через те, для того, щоб убезпечити, от треба, щоб всі запам'ятали, дуже багато населення користується контактними лінзами. Контактну лінзу треба поставити пальцем, поставити в око. Тобто, будь ласка, на цей період ми постараємося перейти просто на звичайні окуляри. Мова йде, якщо ви йдете в магазин або працюєте з пацієнтами, в яких є коронавірус, дійсно там спеціальні окуляри і таке інше. Але звичайні окуляри, якими ви користуєтеся, або сонцезахисні окуляри, вас убезпечать від того, від попадання самого віруса. Якщо вірус попав в око, тобто він може попасти як слюною, аерозолью. І щоб ви пам'ятали, що в оці є ще багато захисних таких речовин, як лізоцим, лактоферин. Тобто вони самі не то, що знешкоджують, а роблять менше вірулентно. І щоб той вірус попав з ока прямо в легені, він тропне, він обов'язково попаде в легені. Він проходить через носоглотку. Ми всмоктуємо його, яким чином вдихаємо, і від'ємний тиск дає можливість попадати в носоглотку. Ось тут важливий момент, ми повинні полоскати горло регулярно. Якщо ви пішли в магазин чи контактували з кимось, негайно взяли оці полоскалки, які є стоматологічні, розвели і пополоскали. Ідеальний варіант – пів лимона на стакан води. І важливо, щоб не зразу бігти до лікаря-офтальмолога, якщо у вас щось сталося. Зараз всі працюють на карантині. Є такі захворювання, які американські вчені і академія вважає, що не потрібно звертатись до офтальмолога. Ячмінь, в першу чергу, тобто ячмінь проходить в 95% сам, самостійно, без лікаря, без лікування. Він прориває і йде сам виліковування. Тепер кон'юнктивіт. Якщо у вас з'явився кон'юнктивіт, кон'юнктивіт різноманітний при коронавірусі. Тут не можна вгадати, який точно. Симптомів не можна сказати, але є сльозотеча. Сльозотеча може бути при різних та інших захворюваннях. Через те потрібно закапувати сльозозамінники от в цей період карантину. Їх близько 25 в аптеці можна купити. Це обов'язково. Якщо почесалося око, що робити? Тільки не пальцями, тільки не руками. Взяли шматочок паперу чи шматочок якоїсь тканини і почесали. Завжди запитують мене, як правильно закапувати краплі в очі. Якщо почався кон'юнктивіт і гнійний, будь ласка, в аптеку без лікаря-офтальмолога купуйте антибіотики, каплі антибіотики і капаєте 4 дні. Якщо не проходить, тоді вже звертайтеся до офтальмолога. От. І дуже важливо, от які стани ще можна лікувати вдома. Це синці. Синцями не бігають до лікаря-офтальмолога в карантин. Обов'язково алергія, синдром сухого ока і перевтома очна лікуються вдома. Пане Сергію, а з чим ще же варто йти тоді до лікаря? Які це можуть бути ознаки, коли дійсно варто почати хвилюватися?
Звичайно, і от також і американські офтальмологи, і ми вважаємо, що в першу чергу це травма ока, це небезпечно, це треба звернутися, тому що в кожному обласному центрі, в кожному великому місці є травматологічний очний центр, який працює цілодобово. По-друге, підвищений внутріочний тиск. Якщо є симптоми, якщо ви забули, тут дуже важливий момент. На період карантину закупіть ліки від глаукоми. Будь ласка, крапельки на 2 місяці купіть, щоб у вас не було перерв. Потім крововилив в око, це дуже важливий момент. І можуть бути якісь такі моменти, як двоїння, двоїння в очах, це також важливо. І ще американські офтальмологи рекомендують не втрачати зв'язок з своїм офтальмологом. Якщо ви вже лікуєтеся, у вас, наприклад, вікова макула дегенерація, тобто це з віком появляється, це захворювання сітківки, або захворювання сітківки при діабеті, то ви повинні підтримати, якщо вам вводили внутріочні ін'єкції, такі як там VEGF-фактор, то, будь ласка, підтримуйте зв'язок з офтальмологом, тому що їх треба робити, ці ін'єкції, регулярно, для того, щоб не втратити зір. Пане Сергію, дякуємо вам за корисну інформацію, але ще до вас є одне запитання. Ось ви сказали, що ідеально полоскати носоглотку водою з лимоном. Ну, з так. Особистого враження від цін в магазині, да, лимони зараз значно подорожчали, це топові товари чомусь стали. Чи є якийсь простіший метод дезінфікувати, власне, обробляти цю носоглотку, особливо враховуючи те, що багато людей в Україні не мають можливості, скажімо, купляти по пів лимона собі кожного дня? Любе полоскання допоможе зменшити кількість цього вірусу. Тобто в носоглотці він що концентрується? Чим ми більше його виполіскуємо, тим менше попадає в легені. Значить, у нас стадія цього захворювання навіть пройде, можливо, безсимптомно або не так тяжко. Через те любе виполіскування, а бажано... Тобто сода, сіль, да, оці всі речі також підходять, можливо. Ви знаєте, сіль дуже подразнює носоглотку, через те треба знати скільки. Пів чайної ложки солі на стакан води, не більше, не більше. І люба трава, така як ромашка, вона м'яка, вона гарно проводить санацію. Може бути звіробій, тобто такі два варіанти, можливо, і череда. Тобто такі трави можна, звичайно, заварити, але якщо є можливість, все-таки лимон, пів лимону на стакан води. Головне, що ми дізналися, що варто носити будь-які окуляри, вони в будь-якому разі допоможуть вас захиститись. Щодо окулярів ще буквально декілька слів. Тобто дуже багато людей просто носять контактні лінзи, і це постійний контакт з очима. Як з цією ситуацією? Зараз їх краще замінити на окуляри? Звичайно, я так і почав, що це убезпечить, тому що треба пальцем одягати контактну лінзу, а в принципі, якщо хороша гігієна, то це безпечно. Але американські офтальмологи рекомендують на період карантину користуватися звичайними коригуючими окулярами.